8 мільйонів гривень. Такий штраф мав сплатити благодійний фонд «Мережа», що допомагає хворим на СНІД і туберкульоз у Дніпропетровській області. Управління Держпраці позивалося до фонду, мовляв, там працюють неправомірно оформлені працівники. Суд першої інстанції вже скасував цей штраф. Натомість Держпраці оскаржило рішення знов. 4 березня апеляційний адміністративний суд підтвердив незаконність накладення штрафу. Представники благодійного фонду називають ситуацію абсурдною. Вони зазначають, що надають допомогу 4 тисячам хворих за рахунок міжнародних грантів. У свою чергу, представники Держпраці ситуацію не коментують. Чому це робилося, не зрозуміло. Більше ніж 300 тисяч гривень грошей платників податків вже сплачено для того, щоб була розглянута справа, яка, на мою думку, з позиції Держпраці абсолютно не мала ніяких перспектив.